У нашій державі функціонують відділи та управління, котрі відповідають за надання тих чи інших послуг. До прикладу, за вуличне освітлення відповідає відділ благоустрою управління житлово-комунального господарства міста. У нас є титульний список, затверджений депутатськими комісіями, який передбачає виконання капітального ремонту мереж зовнішнього освітлення вулиць і дворів міста Хмельницького. Цим титулом передбачена сума 1 800 000 гривень, відповідно до якого виконуються ці роботи. На даному етапі в нас є до кінця року в проєкті 17 вулиць. Намагались покращити вуличне освітлення за допомогою різних технологій. У нас колись для того, щоб спростити таку ситуацію, де немає упор взагалі, пробували вішати світильники на фасади. Можливо, ви бачили таке над під'їздами. І воно якби давало свій результат, але потім через рік почало дуже багато мешканців звертатися з другою проблемою, бо через той гусак, який висить на фасаді, почала в дощову погоду затікає вода. І починають цвісти в людей там, ну, стіни і ще щось. Тому відмовилися від такої от тенденції вішати на фасади. І тепер зараз тільки замовляємо проекти, ставимо опори залізобетонні. Та дуже часто один із гвинтиків механізму перестає працювати або дає збій, і місто поринає у темряву. Яскравий приклад поганого освітлення при будинковій території – вулиця Тернопільська, 30. Чи то пак взагалі не яскравий, відсутні там не лише саме освітлення, а й ліхтарі загалом. Проте цю проблему пообіцяли вирішити. Щоправда, коли – невідомо. Будемо пробувати облаштовувати дане освітлення не тільки по Тернопільській, 30, а Тернопільська, 28, 30/1 на наступний рік, відповідно до виділених коштів. У нас є кожна інформація по кожному ЖЕКу, де немає освітлення, відповідно до якої до цієї інформації складаються перспективні плани. Інформацію щодо освітлення прибудинкових територій надає ЖЕК. І вже потім у відділі благоустрою формують план щодо ремонту мереж освітлення. Ми вирішили запитати хмельничан, чи достатньо освітлене місто. Кажуть, центр так, а от спальні райони щовечора поринають у темряву. В районах так більш-менш трохи темніше, а так взагалі-то, в принципі, в зв'язку з тим, що у нас електроенергія така недорога, тобто дорога, то думаю, що достатньо. На проспекті Мира проживаю, то там недостатньо. Там дійсно недостатньо. В парку якомусь, де я можу погуляти, стан нормальний, біля будинку не зовсім. Ну, на центральних вулицях непогане освітлення, а що стосується більш таких спальних районів, то освітлення практично немає. Якщо лампочки не викручують, то достатні. А в вашому мікрорайоні, де проживаєте ви, чи є освітлення прибудинкове саме? Є, на Озерній. Ніяких перебоїв немає. Немає. Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску.